Ще перевіряю. Да, все гуд. Всім привіт, хто буде в запису дивитись. Зараз публікую в Телеграмі, що ми починаємо. І завантажуємось. Боу. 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 Готов розвалювати всіх монстрів. Каву собі заварив, як зазвичай. Бо мене рубить, що капець. Щось. Мене теж, я взагалі не розумію, останніми днями під вечір просто жесть як рух. Так, типу, я виспався нормально сьогодні. А воно оце мені подляну робить. Ага, це ми сюди забігли. Ага, і що скажеш? Хоба. Це і все. Все. Так, тут намальовано 2 стрілки. Ага. Ну я, коротше, сюди побіжу. Напрямок очевидний. Каже, з історії The Monster. Алло. Що ще розкажеш? I was safe, but the restless shadows would return. Давай ми ще. О, це десь там звучить оцей Дор, який каже, що Initiation там все таки. Ага, он бачу. Night Springs. І що у нас тут буде? Ні, все. Реклама Night Spring. Окей. Так, а що у нас по... Одна ракетниця. Цей... І 0 цього. Так, а ми можемо ще гранату поставити собі. Швидкий слот. Сюди. Так, в принципі, все. Так. Хорош. Ізі. Правда, він через текстуру проліз, ну ладно. То таке вже. Так, і що у нас тут? Типу, нічого? Просто так сюди залізли. Я думаю, може, якщо ми змінимо реальність десь, то тут щось буде. Тепер заповнено. Проблема. Тоді, я думаю, є сенс збігати ось сюди. Заглянути в коробку. Попереміщувати різні речі. Бо це нам не потрібно поки. Хто там де ще казав, чел? Вейк. Вейк, іди сюди. Вейк. Я тут очки.
Ага, бачу. То ніхто з них був справжнім. Ну що ж, лохи, получається. Тупа розвалена. А вони ці не справжні не можуть тобі зашкодити, да? По-моєму, ні. Вони просто типу ходять і все. Мгм. І лякають. Що, ми не можемо навіть відкрити? Затарилось. Тільки от... Типу, а нафіга ці локації вообще? Просто... Угу. Ще одна ванна. Оу. Що це у нас? А, гранати. Ще. Ні. Ладно, побігли тоді далі. Що у нас взагалі з Objectives? Знайти місце ритуали перед виставою. Що тут написано? Ballroom Lobby Elevators. Оу, що там таке? Світиться щось. Мгм. This is where they gathered before the play. This is where it Репетиційно. began. А, у нас да, нова сцена. Можна в неї застосувати ритуал. Давай спробуємо поки побродити тут. Рікі, ми тебе чуємо. Що ти нам хочеш А сказати? що, гучно прям чи ні? Ні, нормально. Я тебе не боюсь. Що ти мені зробиш? А? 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 Ну ладно. Все. Щось за значок тут. Цікаво. Ага, тут ми вже були. До речі, ми ж змінили, по-моєму, реальність. Може тут щось буде. Що ви тут? Ні? Все? Нічого не можете мені зробити, да? Ні. Лохи. Все ще. Ні, скоріш за все, це коли ми перепишемо репетиційну, Угу. то може щось помінятись. Так. Another vision. Another idea. Куди дивитись? Навпаки.
why set up a play in a hotel? Why this hotel? Because the rent is cheap? No. The Oceanview was perfect for this. It's said to be haunted. Dark stories about murder, death, suicide. Supposedly, an actual cult once performed an unspeakable ritual to summon something in the ballroom. Did we summon the same thing? Tapped into something horrifying? It seemed like it was part of the play, but it wasn't. Does that sound crazy? You don't want to ask me about crazy, kid. A haunted hotel. Yes. That's a trope for a reason. Так, тобто у нас з'явились привиди, яких ми можемо застосувати. Окей. Ми можемо звідси вийти, подивитись, що там змінилось. Чи може нічого і не змінилось? Фіг їх зна. Мені здається, що нічого не змінилось. Ні? Що тут нового? Тупо, як же похрен на вас, чуваки, ви б знали. Пішли тоді привидів пробувати застосувати. Ого. Оце вже мощно. Так. Що ти підняв пушку, а? Чил. Наша. Збережена. The ballroom would be the stage of a key scene in the play. Давай спробуємо. The cult in the play was called the Cult of the Tree. With their deer masks, they were the backwoods echo of the cult of the words urban horror. Так, розклад вистав на 2023. Вівторок, 22 жовтня. Репетиція в кімнаті 219 перенесена до кімнати 202. Ритуал перед показом. Прем'єра. Запам'ятайте, бийте влучно, маски не знімайте, і чим дивніше, тим краще. Ага, коротше, репетиція в кімнаті 219 перенесена до кімнати 202. Пішли пробувати кімнату 202. Давай щас збережемось. О, у нас тут ще ключі якісь.
патрони для дробовика. Можна поки що їх перемістити сюди. О, для ракетниці це треба. Най буде. Я можу поєднати. Ні. Та я ж 2 хотів принести. Все. Пішли. 202. І 6. Все. 207, 209. Двісті 206, 204, 203. А що тут за відкрита? Ану, ану. Що, це і все? Я думав, Все. буде щось Чиста прикольне. відсилочка. Ні, я думав. Ну ладно, я думаю, там ще буде щось. Повинно бути. Алло. Я хочу цього крутого чувака. It was locked from the other side. О, 202. Кімната 202. Так, репетиція перенесена. А, це кімната репетиції. Все. Поняв. А давай спробуємо до неї. А, ну да, ми вже і так все, що хотіли до неї. Попробували. Давай тоді привидів туди. То їм воно наспівує, да? Що? Голос наспівує з 205-ї, та що відкрита була. Ні, я думаю, з якоїсь іншої. Так, привид. Ой, помагає. It's getting real, all right. I recognized my writer's room on the stage. I almost dreaded the ideas this would conjure up. Nice set you got here. What was the scene in this room? Well, this is what we call the writer's room. In the play, it's where the devil rewrites reality, whilst God is... The devil was our star role. I got a big-time celebrity to play him, and he was method acting the role to perfection. He never broke character, always wore the cult mask. His name was scratched out on the posters. Mm-hmm. And who was this mystery celebrity? Let me guess. Alan Wake? I wish I could tell you, but turns out there were masks upon masks. Whoever he really was, shit got weird when he was around. Some of the crew joked that we'd actually hired the devil to play himself. Mr. Scratch is the devil. He was born to play the role. I had to agree with Casey on that. Так. Чуваки, а давайте ми просто візьмемо і вставимо сюди диявола. Ауч. Бляха, я не міг рухатись вообще. Я не можу рухатись. Будь забав. Да, забагало. Ладно, я поняв, треба було їх розвалити і потім вже. Замкнений у петлі.
І привид. It's getting real, all right. I recognize my writer's room on the stage. У. Що таке? А, стоп. Знайдено слово предметів. Слово предметів. Так, що воно робить? Зазначає на мапі Вейка ресурси та цікаві місця. Розширює інвентар Алана на один рядок. Додає один заряд для ліхтаря Алана. Давай ресурси. Його нема. Окей, ладно. What was it you got here? Nice set you got here. What was the scene in this room? Well, this is what we call the writer's room. In the play, it's where the devil rewrites reality whilst God is asleep. The devil was our star role. I got a big-time celebrity to play him, and he was method acting the role to perfection. He never broke character, always wore the cult mask. His name was scratched out on the posters. And who was this mystery celebrity? Let me guess. Alan Wake? I wish I could tell you, but turns out there were masks upon masks. Whoever he really was, shit got weird when he was around. Some of the crew joked that we'd actually hired the devil to play himself. Mr. Scratch is the devil. He was born to play the role. I had to agree with Casey on that. А якщо я зараз диявола стосую, не вступаючи у бійку? This was something out of a horror story, but I had to keep going. This is not my writing. This is Scratch mocking me. В кімнаті він скривдить її. Ауч. Це щось нове. Ну, ладно. The shadow is gone. But where? Ауч. Господи, потрушу. The shadow moved too fast to see. Where had it gone? На щось і пофіг було. Have these secret words! Darkness is coming! I eat the words! This is my story! Come on! Ні. До побачення. Ми побігли.
Ага, поняв. Так. Ні-ні-ні, до побачення, чели. Що у мене тут? Коробочка, добрий день. Зараз ми... Отак от. Давай. Швидкий слот. Ага, цього у нас немає. О, а де той чел? О, а ну. Ізі, розвалено. Але мені патрончики якісь. Було б непогано взяти. Угу. You want... I needed to find the key. Почути, що це. Так, цієї немає. Закрито, да. Де ще? Цікавого. Яке ж воно все стрьомне. Ну давай сюди тепер. О. Диявола. Посилимо. That changed the story. And with that, the dark place changed. This was not the ritual murder site I was looking for. This had just been an appetizer before the main course. Репетиційна. А, тут і так диявол вже. Стоп. А, це ми як... Стоп. Ми якось вийшли в 202? А яким чином? Бо воно ж на іншій стороні взагалі. Понял. Ладно. Так,
Це наш схованка. Що у нас в коробці? Там можна щось взяти чи покласти, може. І нам пістолет, дробовик. О, привіт, чел. І за слідом диявола. А, ну слід це, коротше, кроваві всілякі залишки. Кривавий слід, кривавий слід. Що ти? Що, нічого, да? Чо? Все? Перемістіть цей реквізит до кімнати 225, щоб згодом використати його в показі. Я думаю, ми вже були в 225 кімнаті. Вестибюль. Тут ми ще привидів не бачили. Це наша кімнатка. Цікаво буде. This was the devil's path up the staircase was draped in blood. Шлях диявола сходами. Сходами. Вон сходи. Блін, страшно. Тепер їх двоє. Такі ж, да? Що є, така. You are a character in my story. The words. You're stuck and then you choke on these words. The word. You can't take the words. Все.
Зберігаємось. Коробка. Секунду, відійдіть. Якщо... Туди ніяк не можна. Окей. Скретч. Дай. I felt the presence of a new idea here. Mr. Scratch, if that's who the actor playing the devil was, had stayed in the hotel. Asking around at reception got me a room number. 666. He had requested that room specifically. The devil had a sense of humor. Or he really didn't. It was funny either way. According to the director, the actor hadn't mingled with the rest of the cast. He had only come out for the play, and always in character. І що це була за ідея? Ритуал, диявол, привиди. Так, нової ідеї не з'явилось. Ну ладно. В принципі, чого б не подивитись, як Сем Лейк круто грає цього. Кейсі розмишляє. Що? Кейсі роздумує, кажу. Да. Ти вже бачила це? А що це? Ну, типу, ти відходила, ти бачила, як... Да, я ж сказав, я тут. Я буквально на секундочку відбігав. Не почув. Так, 600. Це ще не ті, що нам потрібні. Ну коротше, понятно, де 666. В принципі, тут видно. Ну, давай побігаємо, може знайдемо якісь предмети. Бо мені вони якби необхідні. Непогано було б щось знайти, знаєш, гра, будь ласка, підкинь мені щось. І тут ні. «566». Теж не можна. Понятно, коротше, йдемо на забій. Scratch had been here. I could sense his presence lingering in the room. I was about to have another killer idea. Let's talk about the murder victim. The lady who was killed in the climax of the play. The leading lady. Oh, it was an honor to get to work with her. A grand dame for sure. She went back a long time. Kept insisting she had seen the long-lost original script of the play. She'd been with this mysterious writer, his muse. That was her role in the play. The muse. She was staying in room 108, where the murder happened. The set of the final scene, right. The devil comes, an unstoppable force crashing through the hotel through each scene.
executed with devastating mastery, and all leading up to him meeting his muse. 108. It turns out he knew her. He had only joined the play to get to her. To murder her. Коротше, здається. І куди мені? I had to use the light ahead to hide from the dark presence. Made it. I made it. The dark presence had come for me. Drawn to the story I was writing as it grew darker. Жесть якась. Коротше, нам натякають, що оця пані це була дружина Алана Вейка. Типу, муза, якою він надихався. The muse was the murder victim. The final scene took place in room 108. У нас немає нічого нового. Кульмінація. The scene changed with the story. Ой-ой. Ну, давай. I've had enough of that freaking gumshoe dick asking too many freaking questions. Not letting us proper police take care of it. This is our chance to make the powers that be happy. We'll be set for life. Part of the inner circle. Well, amen to that, partner. I like it. And so the fraternity, the club, the word, our dear friends with many names. The way I see it, it was a lone nut job. A junkie out of his mind on some fancy new designer drug. Open and shut case. All we gotta do now is dump the evidence from room 108 in the usual place in the alley. Ах, вони сучки. Продажні. Скотиняки. Ти, до речі, казала, що, типу, ну, не знаєш, хто такий Макс Пейн і Соломон Рід. Ну, от, типу, Алекс Кейсі чисто списаний з Макса Пейна. Це якби один і той же персонаж, просто з різними іменами. Як і із Quantum Break, оцей Том Брейкер. Понял. От. Ну що? А? Все? Оце і все. Так, Room 108. Тут нічого не буде. Опа. На базу. То 7. 109. Не поняв. 110. В А от сенсі. наша була закрита. Он. Да. Закрита. Ритуал для вистави. Це треба сюди кульмінацію прописати. Вода. Ого. Блін. Beware Що там, Beware? the Drought Lady. Типу, бійся втопленої леді. Ну, не бійся, а ось застерігайся.
Так, Тьомка, я відскочу на хвилин 15. Ага, добре, добре. Що тут написано? His story ends, her story does not. This is her ritual to lead you on. Your friends will meet him when you are gone. Угу. Загублені, як слова, між лісом та океаном, олень і сова блукають туманом. Нечемний у своїй кімнаті захоче їй болю завдати, а в її кімнаті буде відплати чекати. Його історія завершиться саме так, а її навпроти аж ніяк. Це ритуал, що поведе тебе, твої друзі зустрінуться з ним, коли тебе не буде. This was the murder site. There was a record at the bottom of the bathtub, beneath the body. Somehow it was important. Another step. Somehow I was closer to home. Closer than ever before. It's you again. The FBI agent. Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. You helped me get closer to escaping. Wait. Are I still trapped? The clicker. We can... You know about the clicker? It can help us. I destroyed the dark presence with it last time. You can help. You can find it. You must find it. I can get it to you. I have to understand. Did you write the story? Alice is in danger. I have to stop Scratch. I have to find Return. I need to get back to my apartment. I'm writing a story to get through. Initiation. It's the only way. The story. You can do that. You can write out... It lasted only for a moment, like two planets passing in orbit. Saga Anderson was helping me go deeper, closer to escape, somehow. I had to trust her. Parliament Tower. I had to get back to my apartment, my study. I had to find the manuscript of Return. Блін, я тепер не розумію. Там же, коли ми за сагу грали, то коли вона спитала, типу, ти вписав мене в історію, він сказав так. Але тут не було такого, що він, типу, відповів щось так. Блін, цікаво. Продовжуємо за Алана. Блін, цікаво. Але пластинку ми так і не отримали. Він просто тягнувся за нею і все. Ну тут нас ніхто не зустріне, я думаю. Нового немає. Ага, ніхто не зустріне, звісно. І розберігаємось. Що там в коробці у нас? Це не коробка? Щось перемістити? Куди? Там щось ще знайдемо, хай один слот буде вільний. Виходимо. Parliament Tower was here, again. Zane said the manuscript of Return was the key to escaping. I had to get it before Scratch did. Це такі.
Таке. Had I chosen to pursue the cult, or had they chosen me for some unknowable purpose? To be a demon, to sort the clues based on my interpretation, to change that which I observed. It was all a play. Shadows on the wall of a cave, an echo of the true events that happened somewhere else. Was I there to watch the shadows, or was I a shadow too? In a performance set up for someone else. Блін, прикольно, конечно. Оце всі сцени з Кейсі, це просто відвал. Дуже круто поставлено, зіграно. Прям лютий кайф. А парламентська вежа це ось це, наскільки я розумію. Да, парламент Тауер. Воно. Повертаємось. Ладно, давай ми на пістолет переключимось. Ага, нас вже там чекають. Go to hell! Повернення. Return? Це жесть. Це що, кінець гри? Я не... Ну, за Алана. Я не вірю. Я думаю, ще повинно бути далеко до кінця. Alice had turned the bathroom into a dark room. А я не можу нічого зробити? Нічого прочитати? Ладно. Що там написано? Фото ЗМІ. Далі. Так, як справи від Баррі Віллера до Еліс Вейк. Привіт, Еліс. Просто пишу запитати, як ти там. Дзвонив тобі, але ти не відповіла. Напевно, поринула з головою у творчий процес. Знаю, коли ви щось створюєте, світ навколо перестає існувати. Якщо раптом ти вирішиш передзвонити, а я не відповім, значить я зайнятий продюсерськими справами. Хоч дідько його знає, чим у нормі займається продюсер. Трохи не забув, якщо тобі потрібна допомога з організацією виставки, дай знати. Твій друг Беррі. Це у нас 09.05, це 28.03. Угу. Тобто, давайте отак от читати. Привіт із Голлівуду. 23.07.2021. Привіт, Еліс. У Голлівуді я... Це теж від Баррі. У Голлівуді я не у своїй тарілці. На Тихоокеанському північному заході я ніколи так не почувався. Усі ці япі з білосніжними зубами фальшиві з голови до п'ят. Поводяться так, ніби все нормально, навіть коли це не так. Під час зустрічі із цими продюсерами мене просто нудить. Але вибору немає, треба подбати про спадщину Алла. Тут усі хочуть отримати права на книжки про Кейсі, і в усіх абсолютно ідіотські ідеї про те, як їх екранізувати. Мій обов'язок спрямувати цю орду засмаглих зомбі на щось краще. Чудово розумію, що Алла б роздратувала екранізація, яка розходиться з його творчим баченням. Він умів біситися. Зрештою, ми його за це також любили, правда? Отже, настав час чергового дзвінка. Будемо обговорювати акторів. Твій друг Баррі. Так, вступив до секти. 11.05.22. Привіт, Еліс. Ти подумаєш, що мене замінив злий двійник, але я приєднався до секти і дуже задоволений цим. Жартую про секту. Можливо. Оздоровчий центр, щастя і добробут. Працювати з Аллом і Андерсонами інколи було непросто, але із цими бізнесменами взагалі дах їде. Я реально сходив із розуму, а потім мені розповіли про оздоровчий центр.
Я такий радий, що я тут. Ніколи ще не почувався так добре. Ну і зі здоров'ям усе чудово. Чоловік, який заправляє цим містечком, Честер, справжнісінький чарівник. І зовсім не псих. Відсилка до того чувака, який реально був психом в першій частині. Знаю, ти зараз думаєш, що я кажу дурниці, але я насправді добре схуд. Ти б мене просто не впізнала. Честер каже, що я вчасно тут опинився, бо в Нью-Йорку була б мені біда. І я йому вірю. Після всіх подій мені було б кепсько. А тут ще й ці козли з ФБК до мене причепилися. Я майже повірив у теорію змови. Сподіваюся, у тебе все добре. Буду радий, якщо заглянеш у гості. На західному узбережжі зовсім не так погано, як мені здавалось раніше. Твій друг Баррі. Так, як справи? 20.06.2022. Це було 05. Давненько від тебе нічого не чути. Як ти там? Усе добре? Не можу перепочити ні на хвилинку, постійно якісь ділові зустрічі. Скажу, як є. Подумаю забити на обіди і сяти в чашку. Я не розумію, як ці люди знімають фільми, коли вони весь час проводять на зустрічах. Твій друг Баррі. І передостаннє я розберуся. Привіт, Еліс. 28.03.2023. Акула ніяк не заспокоїться. Тепер вони хочуть узяти особисту історію Алла і зробити на її основі фільм і або серіал. Плюс подумати тільки бісову гру. Я сказав, нехай йдуть до сраки. А ще, хочу, щоб ти дізналась від мене, якась Теммі Букер, яка працює в жанрі кримінальної документалістики, пише книжку про Алла. Я вийшов на її видавця і пригрозив судом. Не хвилюйся, я з нею розберуся. Твій друг Баррі. Блін, цікаво. Ну, коротше, вони вплітають гру в цю реальність всередині гри. Це прикольний момент, насправді. For months after Ellen died, I didn't leave the apartment. I was flattened by the confusion, shock, the guilt, fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals. I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. Точно наш Баррі. Still checks in. Even after he moved out west. Це так печально. Alice's work had consumed the apartment. Her whole life. І що, Скретч? Чи Алан? Чи все разом? Жесть. Еліс, наше таке творить зі мною. One morning, I saw a deer soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. The comeback. Weakness is clarity. Понятно, вона записує, як переживає розлуку з нами, смерть Алана, як вона думала. Something in the dark. Something I needed to see,
to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. The search, clarity is purpose. Бляха, що ж там буде далі? There's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Materialization. Purpose is strength. Connection, then pain. Pain, then love. No boundaries. Fear, ruthless. The dark place. The art of Alice Wave. Він, типу, покинув кімнату? Чи ні? Це він чи Скретч? Це він. The full manuscript of a novel. Return. A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch. A monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. I'd write her in, try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end. Жесть. Яка жесть. Скільки всього, Аля. Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. Ага, тобто він не зміг все ж таки переписати повернення. The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Ні-ні-ні, ми I йому не needed a дамо. new draft of the story. One that would get me ahead of Scratch. Манія, вдома все було гірше. Мистецький проєкт Еліс поглинув квартиру. Вона стала одержима пошуком темряви, пошуком правди. Усе, що вона могла б знайти, це Скретч. Мені потрібно було потрапити до кімнати письменника за двері кабінету. Мені теж була потрібна правда. Поверн. Ближче і ближче. Скретч також уже поряд.
Співаємо. Номер 665. Можу вийти з хати. Писати. Ага. Мені потрібно писати. Писати. Ми будемо писати. Zane had said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Ми зустрінемо Зейна. Ще раз. Я сподівався, що це буде в цій серії. Ні, все ж таки, навіть попри те, що тут є оці жахастики, всілякі скрімери, візуальний стиль — це кайф. У цієї гри просто дуже крутий візуальний стиль. Говорити з Дором. Давайте ми збережемось. Змінити реальність на цю... Ні, давай поки не міняти. Давай поки не міняти. Я хочу далі продовжити за Алану. Так, що нам може сказати Дор? І не Дор. Це ж таки він. I don't have time for this, so let's get over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. There are so many people helping you. Armies of people. Myself. Your wife. Alice. I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. Прямої відповіді тут не Next буде. time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wake. Whatever you say. Прикольно. Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. Ну, мені здається, що це таке? Тут нічого немає. Мені здається, що це вже близько до кінця
до кінця історії Вейка, бо, типу, вже маски зірвані, вони не повернуться до того, що було раніше. I couldn't get in. I was missing something. Знову грати ось ці шоу, мені здається, що цього вже не буде. Так, не треба витрачати батарейки на цих ідіотів. Що у нас тут? Ага. My interpretation of many worlds. Моє тлумачення множинності світів. Доктор Каспер Дарлінг. До речі, хто не знав, раптом. Оцей актор, він виконує роль голосу Алана Вейка. Тобто, інший актор грає самого Алана Вейка, його зовнішність, а голос — це саме того чувака, який грає доктора Дарлінга. Ну, раптом хтось не знає, там цікаво було. Бо я думав, що це буде логічно, якщо зовнішність грає один чел, то і голос буде його. Особливо при тому, що він американець там, чи хтось такий. Hurry, Tom. Here is the light at the end of the tunnel. If you come in last, you won't be happy. Wake, Alan Wake. Алан Вейк. Wake. Jumalauta, that held you close, Tom. Tom? Thomas Zane? Set the granny in the snow. When the panic is biggest, the help is also near. Door didn't seem happy to see me this time. Fearing the master is the root of wisdom. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Я вернувся. Sehän olisikin. Скільки ж ти всього пропустила? Це Я жесть. вірю, я подивлюсь на стрімчику потім. Да-да-да. What films? I'm a fan of your masterworks. There is Tom the poet, my favorite, and Ödenö is the most famous one, of course. And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? I need to get back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos your artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, you find in front of you. Okay. Thanks, Adi. Коротше, Аль, ти тут? Да-да. Отам от в кімнаті 666 він не знайшов нічого цікавого. Він пішов в парламентську вежу назад в свою квартиру. Ох, ці під'їзди, блін. Да. Він пішов... Ага, просто не тай то мало ще. Він пішов в свою квартиру і знайшов там різні картинки, фотографії, які знімала його дружина весь цей час. Вона була одержима тим, що от є якесь темне місце, тобто вона якось дізналась, що є якийсь dark place, і звідти там Скретч, ну, типу, за нею спостерігає. От. І він через свою квартиру, оцю, через розповіді дружини, вона знімала на камеру, там, що вона думала, як проходила смерть Алана, як вона вважала, то він потрапив в свій письменницький кабінет знову, але там тепер було повернення написане скретчем.
От, ну, тобто в його друкарській машинці вже було написане повністю повернення. І він почав переписувати його, щоб повернутись з Пітьми разом з дітьмою. Але не встиг дописати і увірвався скреч і вбив його. Ну, типу, в подобі Алана. От. Ну, і Алан знов таки прокинувся, блін, я не встиг внести свої правки. От. І ще він зустрічався з Сагою знову, це через вимір розмовляв. Тобто то, що ми бачили минулого разу за Сагу, тепер ми бачили за Алана. Да, я поняв. От. Ну, там теж нічого такого цікавого прям. Просто він зрозумів, що треба вписати Сагу у твір свій, щоб вона врятувала його, допомогла йому. Так, стоп. Бідна Сага, звісно. Угу. Не знаю, що змінюється, але давай. Ще раз. Окей. Ага, тепер можна спуститись сюди. I would find Alice's photos in a shoebox. Tissue box. Зрос. До побачення. Літера. These were Alice's photos. I recognized the style. One showed the clicker sinking into darkness. The other showed a light in the shape of a bullet. They were important, even if I didn't know what to do with them yet. Втекти зі студії шоу. І ще, коротше, на початку цього розділу, розділ називається «Маски», і він приходить у студію містера Дора, але там вже немає ніякого шоу, і вони, коротше, зривають маски. Алан каже, що, типу, хорош із цим шоу, покінчимо із цим. Дор такий, ну да, типу, ти вплів мене в свою історію, як і інших. Типу, стільки людей тобі допомагає. Ну і все таке. А на що я це зробив? Ну, типу, батарейки тепер Тоже нема. питання. Що у нас тут? О, екзит. Ми можемо так втекти? Ось маленькі дуже частини тут пішли після номера 666. Так, що скажеш? Пограємо з Алана далі, чи... Блін, не знаю, якщо чесно, то порівнювати гру за Алана і за Сагу, то за Алана цікавіше. Так, за Алана дуже цікаво. За Сагу ти прямо, знаєш, такий якийсь приземлений геймплей, ти просто ходиш, там шукаєш якісь ліки, блін, ну, ладно, типа ляльоку ти складаєш, хіба що. Ну, коротше, не так прикольно, я в за Алана ще пограв. Да, я за. Давай вже цю серію за Алана повністю. Пройдемо.
These are my words. Stop using the words. The words. Also, the word. This isn't your story. It never was your story. The story is a monster. The story will eat you alive. The darkness is coming. The darkness inside. This is my story. You're in my story. Get out of my story. You are a character in my story. You can't stop the story. This story will go on forever. There's no escape. You will never escape. You'll drown here. You're stuck in a room. You don't have a clue. You lost. You lost the plot. It's not a loop. А, от можна вийти. Ну да, воно тримало нас, щоб ми додивились до кінця. Я розумію. Я би так додивився до кінця. Це було цікаво. To get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would know where to find one. Ага, а Зейн у нас в готелі. А готель у нас... От, Oceanview. А чи правильно я поняв прикол, що Томас Зейн по факту написав Алана? Ну, по першій частині було наче так. Але тепер не зрозуміло, типу, чи то Алан вписав Зейна в історію, чи Зейн Алана. Ну, Зейн знімає фільм. Він знімає екранізацію творів Алана, наскільки я зрозумів. Ага. А, ще що забув розповісти. Там, коротше, коли ходив по квартирі Алана, то на комп'ютері прочитав повідомлення від Беррі до Еліс. Типу, за всі ці роки. От, і він там підтримував Еліс, розповідав, що він приїхав на захід до Голлівуду знімати там фільми, у нього багато зустрічей. Всі кидаються на нього, щоб, по-перше, зняти про Алекса Кейсі, по-друге, про самого Алана, його історію. Ну і він відбивається, типу, не хоче, щоб... Каже, що Алан не захотів би. Чи 665. А чого 665? Ну, це кімната Зейна. Точно. Так, елевейтор. Де тут елевейтор? А, оце от, мабуть. Да. Алана гра концентрованіше набагато. Да, прям концентрація сюжету охренительного. Хоча, може, далі за сагу теж розкривається пізніше. Ну, дізнаємося якось іншим разом. Да. Наступним разом. Тримаєш Зейна на мушці? Да. Жесть. I'm in control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. Пристрели його, коротше. Він зрадник. Зрада відбулась. When he finished, he took return and left me behind. It's still here, and so is he. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out, before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema.
where my film Nightless Night is playing. О. I told you not to try anything! Він намагався захопити сцену. Жесть. Ну все. Пока, Томас Зейн. Хоча що, Алекса Кейсі вбивали частіше. Ну да, це ж правда. В принципі. I had to find the movie theater Poets Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Сподіваюсь, нам сюди йти. Да, походу. Так, а тут, по-моєму, були якісь коробки, де ще щось залишалось. Ану. Ні, це не те, що я хочу. Так, це я хочу. Ні. А, я згадав, я тут викидував речі. Але, походу, вони вже все. Нема. А тут є мапа. Так, ми зараз тут. Готель Oceanview. Це що у нас таке? Всілякі цікаві речі. А. Студія ток-шоу. Коротше, нічого не понятно, біжимо просто кудись. Це, ну, тот или я. Літери, да, правильно казав. Літери мі, да. Да. Ось на карту, ну його нахрен розберуся якось. О, нам стрілочки покажуть, коротше, Ну, куди так. йти. Стрілочки допоможуть. I believe in стрілочки Supremacy. Щось є. Теж. А я можу отак от стрибнути, ні? Алан Вейк не вміє стрибати. Пусічка на Алані. Зберігаємось. Побігли далі. Ура! У нас знову багато всього.
Так. Typewriters. Ну це не те, куди нам походить. Ага, хтось в нас вже заряджав щось. Так, тут ми були. Тут нічого нема. Ми тепер обачливі на патрони і все інше. Мощный, мощный вообще, ага. Підзатарились. А швидше ти не лізеш, да? Ладно. Я сподіваюсь, ми йдемо туди, куди треба. Бо щось здається, що ми по колу ходимо. А ні. Дивись, навіть ні. Так, і нам треба в кінотеатр. Правильно, вийти з готелю. Так, з готелю ми вийшли. Піти до кінотеатру поета. А тут у нас що? There was no longer any sign of Casey in the alley. Things kept changing, gaining momentum, moving towards some obscured escalation. Тут такий Кейсі на нас вистрибує зараз. Угу. Так, ну з готелю я вийшов. Тепер піти до кінотеатру поета. Ну, а зараз карта може якось змінилась. Ми тут. Готель. Студія ток-шоу, ну це не кінотеатр. Підлуння. Динер. Oceanview. Толк-шоу студіо. Ладно, будемо шукати по вивіскам. Букс. Містер Дор. О, Poet Cinema. Артхаус.
This story's a monster. Блін. Так, вони із них прям виходять. Так, це типу темні заряди їх. I will show you. You are there's no escape. Ізі. Хорош. Так, там було десь поет Cinema. Ага. Так, на що показує? Десь же тут слово, походу, повинно бути. Слово сили, ні? О. Так, слово сили. З них наголос зменшує шкодження від темних снарядів, збільшує шкодження завдань ворогам на близькій відстані на 10%. Десь тут повинен бути вхід. Або зліва. Подивимось зараз. Хардкейс. У нас тут. Охренеть. Прилетіло. А це до чого взагалі? А, це для пістолета. Light cut through the darkness. Ауч. Ніфіга. These are my words. Мені це подобається, звісно, що вони зробили це, ну, різні, коротше, напади, поняв? Очень прикольно. Так, виглядає класно. Але стрьомно, але класно. Ну да. Батареєчки сюди. The door was locked. О, поет Cinema. Нам сюди. The theater appeared to be closed. Алло. Maybe the ticket could still get me in. О, квиток в кіно. А, да, ми ж забрали у Томаса Зейна. Да-да-да. Може не треба.
The cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. I could set a scene here. Але нам потрібна ідея. I felt like I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me, ready to open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. There was something to use there. The main event was the murder. I had to find my way to it. Полетіли. The first step toward the murder site. I was making progress. Да, ми молодці. Someone had barricaded themselves in the room. Ми до тебе дістанемось. How do you run from an idea, from a thought, from a story that lives in your head? You can't escape confused. You carry your monsters with you. The devil, back, it's in you. You're running right back to it. A loop. I have to stop. Stop running. Stop writing. Луп — це ж петля, а не цикл. Цикл — це сайкл. Алло. Comes out of it. People get hurt. I will let the currents of this ocean wash me away. But what if I forget why I stopped? What if I forget I stopped at all? That is fucked up. If that happens, I'll start writing again. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake. Like it's an ocean. Так, окей. Підемо через верх, значить. I was missing something. Хочеш ці підказки? Да, I was missing something, але... Що? Що? Робоча дошка. Дошка, точніше. Лігва культистів, вони навіть не збиралися заховати його. Значить, нам треба якось потрапити в той забарикадирований... Як? О! Щоб вже підібрати. Ладно, потім підберемо якось. Знайти місце вбивства. Ну, я знайшов, але воно забарикадоване. Якщо я можу прибрати. The scene had changed.
Все, я поняв, ми тут зараз напишемо це. Мапа кінотеатра, супер. Ні. А от тепер ми вписуємо культ слова. Do you a lot of good to talk, buddy. It was an initiation ceremony. Or so we made our new members believe. Two of New York's finest. They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. And something very special for you, Alex Casey. Це Ільмо? Who's your leader? Alan Wake? Scratch? Zane? Give me a name! You will meet him soon enough. There was no end to the corruption. Це що, місце It fit the вбивства genre, so I'd use it. Кейсі? Бо що він сказав, що ти скоро з ним зустрінешся. І ми тут розслідуємо якесь убивство, незрозуміло яке. Так. Не поняв. Поняв. У нас же тепер нова ідея є. Поліцейські з Нью-Йорку. Вони зібралися за дверима для обряду ініціації. Ти. Так. Що у нас тут? Оу. Тут відкрита сцена. Alan Wake. Ти і так можеш. Так, якщо не зажимати прицілювання, а просто підходити до нього, то він б'є. Прикольно. Да, сьогодні дізнався. Під час гри. А прикинь, якщо в першій частині теж так можна було. Так, ну ладно, вписуємо тоді. По черзі. А? А чого? Якого? Лиса. А, нічого не відбувається. Look at you, following your master into La La Land. A sad bunch of clowns in funny masks and hoods, pretending to be a secret society. Maybe Так, it is їх. you who's Туди playing їх. the role, Mr. Casey. A role carefully laid out for you,
The puppet, blindly performing the ritual steps for the glory of the cult. Huh? What the fuck have you been smoking? Nightless night. A clip of the lost film survived. You will see, Mr. Casey. In the nightless night, you will finally see. Nightless Night was Zane's film. It played a role in this story. Давай впишемо сюди спочатку поліцейських, ага. Ауч, я теж так можу. Ау. Щось я тільки сьогодні в налаштуваннях побачив, що стоїть Aim Assist, допомога при стрільбі, але я його відключив і не бачу різниці особливої. Так, значить, копи з Нью-Йорку, нічого такого цікавого тут нема, походу. А, ну, зараз пройдемось на сцену. А, є все ж таки. Ага. Так. The urban legends circling Thomas Zane were a bottomless rabbit hole. I'd done some digging. To film freaks, he was a mythic auteur in the art house cinema. A rising star coming to America from Finland. But he only created one film. Tom the Poet, before he went missing, mirroring the vanishing of the main character in the movie, played by himself. The biggest mystery was around his lost film, an early work made in Finland, Nightless Night, rumored to have mystic properties. Some claimed it was a snuff film, that the ritual murder in the film was an actual murder. There were no known surviving copies, but the cult chased it as if it were their unholy grail. Just like Wake's books were. І мені от здається, що це вбивство Алекса Кейсі самого. Ну, давай дивитись. What is this? Це все? Ні-ні-ні, я пішов, чуваки. Дякую, звісно. Так, тут нічого. Ні, стоп, а де був вихід? Zane's lamp on the screen had no light. I could transfer the light in my lamp to his. The light of the lamp shone out of the screen and revealed the door.
А. I was back out into the night. The seedy alley away from prying eyes was a good scene for dark deeds. Так. Окей, давай вписувати. Cult of the Bird. Тут. Так, ну я поки не бачу тут нічого, ніякої ідеї чи щось Someone had подібного. fallen to their death from the rooftop. А, ні, бачу. Але звідки на неї дивитись? Пішли наверх. Звідси. Зачинені. I should look at the blackboard. Keep the story moving. Так я хочу ту ідею зачепити. Звідкиля? Ну ладно, може вона в іншій сцені розкриється. The police car felt important to the story. I was making progress. Така похвала від розробників, знаєш. Finger? You don't think they're gonna want us to, like, cut off a finger or something for this initiation, do you? Nah, I'm sure we'll just chant some ceremonial stuff. Nothing to it. Well, it's about time. We paid our dues, made plenty of their problems disappear, dumped all those nobodies down that chute. What we did or didn't do, it's all behind us now. We're going straight to the top, partner. Yep, like we died and went to heaven. Які вони дурники. Так, ну давай вписувати уривок. Ух ти ж ю. In the city trapped in eternal night, they watch the film where the night never arrives, where the night hides in your mind. Є якась ідея. Сведіння. Мені здається, що треба якось забратись на оту горку. Ж ё-моё. I changed the story. And with that, the dark place changed.
Якось забрати. Так може ота чорна кулька буде десь на землі? Про- Я от, ну, я теж думав, що десь на землі, але я так бігаю і ніде не бачу чорної кульки. Мені здається, що вона на даху. Це отут справа сходи. Да, але там закрито. І тут немає. Я Теж, довго не ага, поняла. теж нема кульки. Цікаво. Якщо ми просто залишимо сцену. Можемо піднятись? Ні. Нам, коротше, треба якось знайти А місце. там не сходи були в отій гаражній ну, це Де? в гаражі, і отам зліва, де. Ні, в гараж заходь, да, отуди. Де машина стоїть, ти бачиш? А, Да, вперед іди, вперед. Ага. Тут лівіше, кімнатка оця маленька. ось от? А, ну це стрімянка, все, я поняв. А, це я Ні, що це таке. просто... Я подумала, може тут є якийсь прохід всередині, поняв, Мгм. нагору. А ну, щас. Пульт слова. Ща ми розгадаємо. Звідки на нього дивитись. Мені здається, в одній з цих сцен є якийсь підйомчик нагору, Угу. або щось таке. Поліцейських. Поліцейських можна зробити ось це. Що воно дає? Ага, тут кров якась. О! Так. О, хорош. Все. Розгадано. А чого нічого нема? Алло. Straight to the top. The dirty cops looked down on the city. Their city. They had committed repulsive deeds to get there. They told themselves it was worth it. А, вони, походу, скинули якийсь труп з вершини. Що це за справи такі? Куди дивитись?
О. Так, слово предметів. Розширю інвентар, конечно. Сюди. Ще один рядок. Ахті? It was locked from the other side. Схоже на Ахті. В принципі, і так. О, от з цього місця, походу. Да. Was affecting the scene. Move. Don't you fucking move, or I'll blow you away. You got me, Mr. Casey. I'm all yours. Go Це ahead. Ільма точно. Ask that burning question in your mind. How did you do it? How did you get me into that film clip without my remembering it? Talk to me, damn it! You've seen the film? Good, good. Now you're ready to meet the Grandmaster. He's waiting for you in the projection booth where everything will be revealed, where he will project a new reality onto this one. And now, Mr. Casey, I've played my part to the end. No! Crazy bastard! Why'd he jump? The projection booth. Was that where I'd find the murder site? Давай магістра. Тепер сюди. Щось занадто темно з магістром. Cult of the Bird. І прийдеться вверх лізти. Зберігаємось. Похавай.
хтось там ще ззаду був. Нічого, щас ми. Добре, що я зберігся тут. It could not be opened on this side. Ай. Та що ж так легко мене б'ють? Забивають. Так, значить, треба... Щас подивлюсь. Значить, треба в коробочок зазирнути. Так от. Так от. Так, що у нас? Угу. Заряджаємо все, що є. Угу. Так. Ага, нам сюди. This felt correct. Да, ми все правильно робимо.
Ай-яй. Та, блін. Та блін. Боже, як важко. Та капець. I was close to finding the solution. Блін. Couldn't follow it. Страшно. Shit! I was safe, but the restless shadows would return. Щось задушила гра. Угу. Мощно задушила.
Тут ми можемо спробувати магістра. My writing was affecting reality. Ауч. Та в мене вже нічого нема. А ні, є. Де ти? А, значить ти просто звичайний. А цей незвичайний. Нічого нового. Пішли, значить, в кінозал. Стоп. Що можна забрати у нього світло? Перше. Ладно, хай буде. Магістр. This thread would create something terrible in the scene, but it's what the story needed. I found myself in a maze of film equipment. There had to be a way to the projection booth from here. I wasn't alone. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. The Grand Master my ass. You're a clown in a mask. Що ми зараз з Кейсі будемо дратись? Він навряд чи нам повірить, що ми прийшли його рятувати. Да. Обладнання. I was back where I started. A loop within a loop. I had to keep going. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. Who was that? Who said that? The Grand Master my ass. You're a clown in a mask. I'm not the one wearing a mask here, you moron. The Casey in the story was losing it. I wasn't far behind.
Щось змінюється кожного разу. I was back at the beginning again. I had to keep going. Find a way to the murder site. I'm here, you son Hello? of a bitch. Hey! Show yourself. Who was that? Who said that? It's That's gone. a real clever trick. But I saw someone. You can run, but you can't hide. The grand master of my ass. You're a clown in a mask. I'm not the one wearing a mask here, you moron. Why don't you come here and say that to my face, buddy? Then we'll see who's the moron. Блін. Initiation. Фух. Що, тепер ми можемо It сюди was вийти? locked from the other side. Ага, от якісь двері з'явились. I was back at the beginning again. I had to keep going. I'm here, Find a you way to son the of a other bitch. side. Show yourself. Who was that? Who said that? That's a real shot. Who's there? Look, you got the wrong guy. I'm not Alex Casey. I only play him in the movies. He's just a fictional character. What's going on here? You don't have to kill me. You don't have to go get that knife and stab me. You can just give up and go back. Forget about the ritual sacrifice to open the way forward. The ritual sacrifice to open the way. No. Don't do it. You don't have to become a monster. Just leave the knife where it is, in the bag, and go. A knife in the back? Everything about this would... Oh no. Oh no, you don't. You'll be sorry. What the fuck? Що? Це ж за сагу ми проходили. Да, це з пригод саги. I was getting close. Трошки просачується. Походу, ми зараз знову з нею будемо балакати. Come, Alex Casey. You've done well. You've played your role perfectly. Everything out of your mouth is a damn lie. The only place any of this makes any sense is in your psychotic brain. As a fictional character in a story, you've fulfilled your purpose. You brought the writer of the story here. You can go now, Casey. No, I'm not going anywhere before I get some answers. How was I in that movie? Why does all this feel so familiar? What? Who the fuck are you? Who the fuck am I? No! And welcome to you, Alan Wake. What the hell? This is the ritual to lead you on. We're just one step away from your final destination, Mr. Wake. But first, here's an unanswered mystery for you. If Casey was fictional, and you assumed his role as a detective, are you now fictional too? Whose story are you living, Mr. Wake? The visions were getting under my skin, coming too close for comfort.
Not a separate layer, but mingling with my own reality in the dark place. Wait. Dead end. This can't be right. Did I miss something? The murder site. The mask was the key. Та я передав Сазі маску цю О, з колодязі. це двоє тих копій, да? Походу, да. This is how I could help her. Saga Anderson, listen. I've been tricked. Scratch wrote returned. I tried to fix the story, but he stopped me before I reached the end. He has it now. It's the key to escape. What do you mean, escape? Oh, you're Scratch. I need to stop him. I need to stop him before he gets out. He's after Alice. I'm still trapped, but I'm making progress. I wrote you in to be the story's hero. Scratch made a horror story. I need to match the genre. It has to be dark, but the hero can break through, save her family, save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes, whatever you're doing, it's working. You just need to keep going. We have family in the horror story. I was closer now. Closer than ever before. But there was no time to lose. Everything was hanging in the balance. I could still lose it all. Parliament Tower. I had to make it work this time. I could stop Scratch, get the manuscript, fix its ending. Кінець розділу. Що ми закінчимо, чи намагаємось в парламентську вежу? Та, мабуть, закінчимо. Добре, і так Але вже наступний раз довго, вже да. Щас ми тоді збережемось. Десь. Ну да, дійди до збереження. I was traveling deeper into the dark place. The poem on the wall was growing at the same pace, dogging my footsteps. Like my unwanted shadow moving in the corner of my eye. It wasn't my writing. I didn't know what it was. A terrible prophecy. A curse. Looming over me. О, ось воно. Так. А, ні, не тут. Світло. Сонна ніч, фільм Томаса Сейна. Це вже на наступний раз. Так, зберегти вручну. Все, гра збережена. Дякую велике, що ви сиділи зі мною. 3,5 години. Да. Дякую вам всім, хто буде там дивитись. 3,5. 3,5, да. Чи ні? Чи стоп? Ні, 2,5. 2,5. Да. Ладно, все, всім бувайте.